У 2019 році ми плануємо і наші сервіси, такі цікаві, як «Щоб за добу», «Щоб за добу будинку», продовжувати розвивати на так, творчому, креативному рівні. Зокрема, ми, якщо ми говоримо про 14 лютого цього року, День закоханих, то в нас буде проводитися акція, яка називається «Кохання поза часом». І, зокрема, драці в містах Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Волочиськ будуть працювати до 24-ї години. І тому кожна закохана пара, якась романтична, може одружитися навіть увечері в якихось гарних, цікавих локаціях і цікавій атмосфері.